припинок. Універсал Першамайський. Наступний припинок. Універсал Першамайський. Осторожно, двери зачиняются. Но у них такого нету, им не повезло. Універсал Першамайський. Наступний припинок Рузіянове. Наступний припинок Рузіянове. Осторожно, двери зачиняются. Я по машину поехал. Поважно, Зачем едет пассажир. Ну и что? Так вон и така рыба. Слез. Да? Припинок Рузіянове. Наступний припинок станція метро Паризовський тракт. Наступний припинок станція метро Паризовський тракт. Осторожно, двери зачиняются. Повар у нас 455. На 86 ровно. Я пробей это 0,464. Нафига мне? Надо. Не надо. Я не спрашиваю. Такой-то страшный. Папа сзади говорит, там сейчас. Нет, я не знаю.
Осторожно, двери зачиняются.